Юрій Корольчук, член наглядової ради Інституту енергетичних стратегій, долучається до нас. Вітаю вас, пане Юрію. Добрий день. А ви як бачите, чого найбільше потребує наша така інфраструктура, скажімо так? Ні, ну дивіться, то треба розуміти, що 2 мільярди фунтів, які заявлені, вони ж не повністю підуть на енергетику. Там тільки невеличка частина має піти, наскільки я розумію, десь порядка 90 мільйонів фунтів. І, скоріше за все, в даному випадку, зважаючи на пріоритети, які розставляють європейські країни, США, Великобританія, то, скоріше за все, я просто не бачив ще немає підтвердження остаточного, але, скоріше за все, мова буде йти про, скажімо так, відновлений сектор енергетики, сектор енергоефективності, тобто, наприклад, утеплення будинків, програми, санації будинків, встановлення енергоємного щадного обладнання. Але тут, як ви розумієте, ну це незначна сума, насправді, навіть якщо подивитися в плані там 100 мільйонів фунтів, там це десь 2,5 мільярди гривень, ну так округло, да, для красивої цифри. Але якби дійсно йшла мова про те, що 2 мільярди фунтів, ну це там більше, ніж 2 мільярди доларів, наприклад, 2 євро, то якби, наприклад, вся ця сума була використана для ефективних дій, то, на мою думку, це було б доцільно спрямувати, власне, на редизайн ГТС, газотранспортної системи України. Це проблема, коли, до речі, президент Зеленський зустрічався із Меркель, переднім канцлером, і з Байденом, і коли ми говорили про те, що можуть бути втрати від скорочення транзиту російського газу в майбутньому, так, то від цього постраждають споживачі. Є програма розроблена, в ЄРІ лежать документи, десь приблизно 2 мільярди доларів, це редизайн ГТС, реконструкція. Тобто, фактично мова йде про те, що при зниженні обсягу транзиту, наприклад, там 20 мільярдів кубометрів, зараз 40 у нас, то не постраждають споживачі, тому що будуть проведені відповідні роботи по реконструкції магістральних газопроводів, компресорних станцій, відповідно споживачі можуть отримувати газ надалі, там, умовно, скажімо, віддалені Волинській області, там, Одеській області, Херсонській, тобто в таких крайніх точках від магістральних ліній, які йдуть фактично посередині України, ну так, якщо так для глядачів грубо сказати. Тому от, це було б, да, це було б цікаво. Мені здається, що це було б оптимально, тому що дійсно 24-й рік не за горами, закінчення транзитного контракту з Росією та Газпромом, і чи буде укладений новий контракт, на яких умовах, це буде скорочення обсягу транзиту. Тобто в цій частині, да, це важливо. Але, знову ж таки, наскільки я знаю, попередньо все-таки значна частина суми буде скерована на, ну, скоріше за все, на так звані об'єкти, це все-таки, ну, напрямок там будівництво, от такі напрямки. Про що я, власне, і запитувала, пане Юрію, дивіться, ну, там, можливо, десь покладаються, так, на ті декларації, які Байден і Меркель обговорювали, а що в разі, якщо скоротиться, да, і наша вже газотранспортна система не потрібна буде Європі, якісь про якісь компенсації йшлося, ну, незрозуміло ще поки які, можливо, це вже, як то кажуть, нашу ГТС туди десь віддали, і тому розглядають внутрішні інфраструктурні об'єкти, які потребують зараз ремонтів. От, власне, чи робилися якісь обчислення, що у нас потребує ремонтів, заміни, зміни, і скільки коштів на це потрібно, як це взагалі відбувається? Спочатку нам пропонують кошти, і ми думаємо, куди пустити. Чи у нас спочатку є от конкретні проекти, а лише нам на них потребує грошей? І тому ми, от коли нам пропонують, ми даємо звіт, на що вони підуть. Як це відбувається? Роз'ясніть, будь ласка. Ну, знову ж таки, якщо кажу, ми поки що говоримо про те, що, можливо, частина цих коштів значна може піти на енергетичні проекти, інфраструктурні, то в цій частині завжди були в привілейованому становищі компанії «Укренерго», тому що їм виділяли кошти там ЄБРР, Світовий банк, наприклад, на модернізацію, фактично на будівництво навіть нових підстанцій, ліній електропередач, «Укргідроенерго», тобто це значна, дуже, скажімо, така велика роль, тому що це маневрена генерація. Тобто будівництво гідроакумулюючих станцій, тобто розвиток, власне, гідроелектростанцій, як фактично, як частини, ну, базисного виробництва електроенергії. Тобто, звичайний громадянин фактично не дуже то відчує, мається на увазі, не знизяться там тарифи, чи тепліше в хаті не стане, та це будуть саме от тих магістралей, енергоресурсів, які ми отримуємо в свої будівлі, правильно? Я все-таки думаю, що зараз люди розуміють, що навіть ці такі проекти, які будуть реалізовані, так, вони все-таки певною мірою, значною мірою, я би так не сказав, будуть сприяти тому, що це не буде, оце, що я пояснював, подорожчання транспортування газу до споживачів, або це дійсно не відіб'ється на значному підвищенні вартості електроенергії в цілому, тут для всіх споживачів і населення, і промисловість.
Тому я думаю, що ці питання комплексно розглядаються, але все-таки, ну, знову ж таки, повторюся, краще, звичайно, розуміти, куди ці кошти в цілому будуть скеровані, дійсно, на які проекти, які вони будуть там прописані і передбачені. І ми теж на це сподіваємося, що нам про це ще розкажуть і пояснять, куди підуть кошти. Юрій Корольчук, член наглядової ради Інституту енергетичних стратегій, був із нами на зв'язку. Дякуємо вам.